Ви пам'ятаєте, як в минулому році на кожній погоджувальній раді я звертався до всіх з кричущою проблемою про те, що державне оборонне замовлення фактично в минулому році було зірвано. Я хочу проінформувати про одну позитивну річ. Буквально в останній робочий день минулого року завдяки позиції і президента, і прем'єр-міністра, і першого віце-прем'єра, міністра фінансів, бюджетного комітету, нам вдалося запустити процедуру і функціонування системи державних гарантій, і з цього місяця наші оборонні заводи максимально будуть завантажені, і наша армія почне отримувати в необхідних кількостях всю необхідну зброю. Нагадаю, що така ситуація склалась тому, що Верховна Рада неодноразово явно з корупційних міркувань саботувала прийняття закону про спецконфіскацію. І ми були змушені звернутися до такого інструменту, який не дуже вигідний нашій державі, але який чітко дає нам можливість забезпечити наших військовослужбовців. Хотів також звернути увагу на ті шокуючі, з моєї точки зору, цифри, які перед Новим роком були опубліковані по бойовим та небойовим втратам в зоні АТО. У нас небойових втрат набагато більше, ніж бойових. І саме тому я звертаюся до Голови Верховної Ради, до Погоджувальної Ради. Ми просимо зробити через декілька тижнів тематичний день по цьому блоку. А зараз терміново я прошу на четвер поставити проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення питань проходження військової служби. 5640. Шановні друзі, у нас є велика ця проблема, і враховуючи, що вона, на жаль, стає все більше і більше актуальною. Я прошу уваги всіх голів комітету, всіх голів фракцій на те, і прошу допомоги в тому, що ми розробляємо і зареєстрували необхідний проект законів про військову юстицію, про підтримання дисципліни, про ротацію, про все інше. Надіюсь на вашу підтримку і надіюсь, пане спікере, що ми зможемо цьому приділити достатньо уваги. Дякую.